Друзі, слава Україна, слава нашим героям, нашим захисникам. Зараз будемо вам розповідати, як у Львові працює гуманітарний штаб. Як бачимо, є мобільний номер телефону 098-941-6236. Працює він цілодобово. Уже всюди вивісили, що це, власне, гуманітарний штаб. Розташований він у Львівському палаці мистецтв на вулиці Коперника. Сюди вже почали завозити речі першої необхідності, першої допомоги для внутрішньо переміщених, вимушено переміщених осіб. Перші сумки вже понесли. Також нам розповіли, що ближчим часом має приїхати сюди ще фура величезна з усім необхідним. Власне, от якщо ви хочете долучитися, допомогти, зателефонуйте, запитайтеся, що потрібно, і вам тут все розкажуть. А зараз я вам показую, як тут все виглядає. Тобто тут у нас ідуть новини, щоб всі знали, що відбувається зараз в країні. Багато є волонтерів, насправді, благодійників, які долучаються, які хочуть допомогти. Перші сумки вже приїхали, як бачимо, тут уже розкладають усе. Привіт, ведемо пряму трансляцію. Розкажіть, будь ласка, що є, як все у вас відбувається? Тому що тільки почали, поки що є вологі серветки, привезли, люди почали приносити теплий одяг. Речі, приходьте, приносите все те, що маєте. Вся детальна інформація є в волонтерських чатах, а також в Facebook-групах, Facebook-сторінках. Шукайте інформацію, взагалі будь-які теплі речі, засоби індивідуального захисту, засоби гігієни, все це приносите, будь ласка. Дуже вам дякуємо. Як бачимо, вже є тут і одяг. Ось працює наш оператор. Вологих серветок багато запаслися. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, ведемо пряму трансляцію з журналістом телеканал «Правда. Тут Львів». Розкажіть, будь ласка, що тут є, чого ще потребують? То в нас найбільше пані Оля знає. Улюня, Оля. Ми ведемо зараз пряму трансляцію. Розкажіть, будь ласка, чого найбільше потребують, що потрібно, як можуть львів'яни долучитися? Як можуть львів'яни долучитися? На даний момент на арені Львів будуть розміщуватися переселенці, біженці, як вони там називаються. Значить, потрібні постіль, ковдри, подушки, розкладачки, каремати, спальні мішки, ну і, звичайно, продукти харчування і засоби гігієни. Це на перший таке саме необхідніше. По мірі можливості ми ще так навіть не знаємо, що цей пледи теплі, ну отаке, що потрібно для того, щоб людина хоча б, як кажуть, ну заснула спокійно, не переживаючи, що їй щось впаде на голову. Ну і по мінімуму то, що можна, чим можна похарчуватися. Це є продукти харчування. Скажіть, будь ласка, наскільки активно долучаються львів'яни, чи звертаються, чи телефонують? І телефонують, і звертаються, і вже вон приносять, і привозять, і вже от зараз долучаються львів'яни. Приходять вже, питаються, беруть рахунки, на які можна скинути кошти. Зараз ми розмістимо, що зробимо спеціальну групу гуманітарного штабу нашого, саму-саму необхідну таку... Інформація, що найбільше потрібно? Так, інформація про найпотрібніше. Наразі. Чи знаєте вже, скільки людей до нас приїхало? Ще не знаємо, тому що на даний момент десь на Короленка в будинку воїна приймають, там має бути зроблене гаряче харчування зараз. Це такий перевалочний пункт, а далі їх будуть вже розпреділяти кого куди. Бо тому що ще відкрилася в Білому Кам'яні нас реабілітаційний центр, там такий планувався робити для атовців, але наразі буде як пункт для прийому переселенців. А представтеся ще, будь ласка. Ольга Тимик, благодійний фонд солдатських мужів. Тобто тут, власне, от бачу, дуже багато жінок, багато є і хлопців, які допомагають. Це все волонтери. Це все зголосилися люди, які почитали інформацію, що тут буде гуманітарний штаб, і вони всі прийшли на допомогу. Ми чекаємо зараз, наразі мають бути фури на розгрузку, що там йде, ми теж не знаємо. Ну і зато чекаємо, що
собою. А фури звідки? З Польщі. Тобто це Польща нам надає допомогу гуманітарну? Так. Вночі хлопці тільки виїхали фурами за нею, зараз вона вже повертається, але коли вона буде, ми ще не знаємо. Тобто це, власне, оці 120 фур, які просили ЗСУ на допомогу? Так, 4 звідки. Дуже вам дякую. Бачите, яка ситуація, власне, лише вчора попросили наші захисники Збройні сили України, щоб були максимально долучалися люди, у яких є фури, далекобійники, щоб привезти гуманітарну допомогу з-за кордону. І 4 фури вже, власне, їде на Львівщину. Тому долучайтеся і ви, не будьте байдужими по можливості, якщо у вас є теплі речі, якщо у вас є кошти і ви хочете допомогти нашій країні у такий непростий час, долучайтеся обов'язково. Працює гуманітарний штаб цілодобово. Контакти ми залишили і в закріпленому в описі до цього відео, а також будемо вам ще повідомляти додаткову інформацію. Бачите, тут волонтери стараються, тому і нам потрібно докласти теж свої зусилля.